Проблема собаки. Зараз ми знаходимося на льотчиках. Ми йшли мимо панорами і почули, як собака скавулить, і оказалось, що вона впала в цю яму. Ми будемо його витягати. Скільки мимо пройшло людей, і ніхто навіть не почув, що він гавкає. От, хто з нас скільки сидить, він збоку он там. О, Малесенький. привіт. Довго там сидів?